Дніпро знову лихоманить парковками. Вони знову платні. Цього тижня на сесії міської ради проголосували за вартість години паркування у 10 гривень. Попри тривалі дискусії та протести і навіть всупереч рішенню суду, промерська більшість таки підтримала пропозицію брати з водіїв гроші. Нагадаємо, минулого тижня апеляційний суд скасував плату за парковки, а міська рада кинулася гарячково штампувати рішення, аби цю плату повернути. Тож про невиліковно платні парковки Дніпра Анастасія Невірна продовжить. Так, переходимо до обговорення пункту 4.13. Коротко, знизити ставку паркування, яка зараз є 15-10, до 10 гривень на годину максимально. Однак коротко не вийшло. Надто багато запитань виникло у депутатів стосовно того, скільки має коштувати парковка і куди йдуть гроші, які сплачують водії. За год бюджета, мимо кассы, образно говоря, горсовета, проходит около 100 миллионов гривен. До тех пор, пока не будет проведено общественное слушание в соответствии со всеми нормативами, пока не будет утверждено положение о парковочном сборе, как это взимается, как штрафы, на этот период времени вообще денег не брать. Відповідати взялись одразу два профільних чиновника від департаменту транспорту та КП «Міськавтопарк». Пригадували минуле та лякали страшним майбутнім із транспортним колапсом. Мовляв, відсутність плати за паркування вже не місто, у хаос. І люди займаються цим питанням. Іменно сделали цивилизованный сбор, никаких не жилеток, которые еще 6 лет назад какие-то аморальные личности ходили по центру города и вымогали откровенно деньги у водителей. Вы понимали, куда эти деньги идут тогда? Да, это было 5 гривен, Зоя Геннадьевич. Только куда? В карман? Массовость посещения наличного транспорта будет огромная. Соответственно, будет большое количество нарушений правил дорожного движения, что это приведет, не знаю, то, что мы наблюдаем, наверное, в фильмах определенных, там, болливудских. То есть хаотичное движение, массовое нарушение. Логика не в том, чтобы загнать кого-то на парковку, логика в другом, чтобы туда никто не ехал. Запитали депутаты и про вартість электронной системы, с якою працює инспекция с паркування. Инспекция по парковкам. За пользование платформой, которую они видят, кто заплатил, кто не заплатил, сколько платят в месяц? 1 000 000 гривен? Ну сколько? Вы назовите цифру. Да, у нас порядка 1 000 000 гривен. Мы платим. Теперь спасибо, что услышали. Теперь те деньги, которые поступают в бюджет, все уходят обратно на их же компанию. Вторую, которая держит эту платформу. А минулого тижня була перемога. Апеляційний суд задовольнив послуг громадського контролю і скасував плату за парковки. Фактично тариф на парковки скасований. Від сьогодні, цього моменту, парковки у місті Дніпрі є безкоштовними. Активісти безкоштовними парковками користувалися, перевіряли на собі і всім радили. Щоб вони теж не сплачували. Можна виїхати? Рішення суду ми пред'явили. Магія! До свидання. Магія! А люди платять, виходить, так? Да? Тобто хтось може виїхати безплатно, хтось платно. Тобто це вже хто як хоче, так? Да? У п'ятницю, розповідає депутат Олександр Купрієнко, виконком міської ради одне за одним почав приймати суперечливі рішення, аби парковки таки були платними. 28 августа було прийнято рішення із виконком, которое дублирует то решение, которое было отменено судом, то есть повторно. И сейчас на сессии они этим решением сессионным отменяют то исполкомовское решение и принимают типа новое сессионное. А для чего это делается? Для того, чтобы в пятницу уже типа легитимизировать, чтобы с пятницы также парковки были уже платные, а в среду сессия и как бы заново возобновить уже решением сессии. За снижение с 15 до 10 и не штрафование при первом негрубом нарушении. Кто за? Прошу поднять руки. Голосували обранці без міського голови. У нього знайшлись нагальніші справи. Та рішення про вартість парковки у 10 гривень прийняли без вагань. 36 за. Спасибо, рішення прийнято. Однак легше міському гаманцю від цього навряд стане, кажуть активісти. До бюджету знову йтимуть копійки. Ну, з 10 гривень 9,20 або 9,50 будуть уходити в офшор на Кіпр компанії «Парсервіс Груп». А вот эти вот копейки, которые остаются, будут идти в бюджет. Но самое интересное, что этих денег, которые идут в бюджет, не хватает оплатить работу инспекторов, которые ходят, следят за этими парковками, выписывают штраф. То есть получается нонсенс. То есть для города парковки выходят убыточными.
Депутати, які не голосували за платні парковки, та представники громадського контролю збираються оскаржувати це рішення у суді. Кажуть, воно так само незаконне, бо знову не було дотримано регуляторних процедур. Анастасія Невірна, Віталій Шалдов, тиждень на Д1.